Варта 12. Відстежуємо резонансні події, попереджаємо про загрози, озброюємо інформацією, щоб ви почувались безпечніше. Данина у майже мільйон доларів. Керівника зміни Ягодинського митного посту Михайла Бурдейного, який претендує на посаду начальника Волинської митниці, затримали слідчі ДБР по дорозі з Ягодина до Києва. У машині виявили понад 700 тисяч доларів готівкою, якими митник мав поділитися зі столичним начальством. Слідчі органи встановили, що волинські митники налагодили постійний канал переміщення через кордон товарів без декларування, за що і бралася плата, і, судячи з усього, немала. За даними журналістських розслідувань, затриманий Бурдейний щомісяця возив до Києва так звану касу. Сума зазвичай сягала 1,5 мільйона доларів. Однак, стверджують медійні розслідувачі, значно більшу цінність має записник із прізвищами тих, хто цю данину отримував. Чи знайшли її ДБРівці у Бурдейного, не повідомляється. Слідчі Державного бюро розслідувань викрили масштабні зловживання службовими особами Волинської митниці Державної митної служби України. Встановлено, що деякі посадовці за неправомірну вигоду сприяють незаконному переміщенню вантажів через державний кордон без сплати митних платежів. Схема організована працівниками керівної ланки Волинської митниці. Начальник одного з її митних постів систематично збирав та акумулював у себе отримані гроші, частину яких розподіляв між іншими правоохоронними структурами. Вже наступного дня затриманий із 700 тисячами доларів волинський митник Бурдейний запевнив, що безбідно жити йому допомагають батьки-заробітчани. У мережі з'явилося відео проходження ним конкурсу на керівника Волинської митниці. На питання про головні корупційні загрози на Ягодині Бурдейний відповів, що, на його думку, це переміщення товарів без сплати мита. Також, за його словами, на дороге авто дружини та новобудову обійстя за кордоном заробляють батьки. Є придбання вашої дружини автомобіля, але немає підстав на покупку такого автотранспорту, немає коштів. А також з яких коштів будується зараз недобудова, яка у вас також вказана в декларації на дружину? Ну, в дружини, хочу вам сказати, в дружини батьки і мої батьки, якщо прослідкувати, ви будете бачити, що вони вже 20 років, мої батьки за кордоном, 21 рік дружини батьки за кордоном, вони допомагають. Ну і на продовження теми. Менше половини з 9 тисяч працівників митниці пройшли тестування на професійність та доброчесність. Решту треба звільняти. Про це повідомив керівник Державної митної служби України. Упродовж місяця митників масово тестували у 3 етапи, зокрема щодо професійності, на загальні здібності та лояльність до корупційних проявів. Перші 2 етапи не пройшли близько 20 екзаменованих, а от іспитів на доброчесність не витримали половина працівників митниці. Нові кадри для митної служби шукатимуть у вишах та ветеранських організаціях. У Луцьку підліток підрізав чоловіка. Інцидент трапився на вулиці Федорова. Перед цим 15-річний хлопчина, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, мав конфлікт із 21-річним товаришем. Потерпілого госпіталізували. Зловмисника поліцейські затримали на місці події. За цим фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 121 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження. Луцький міськрайонний суд обрав зловмиснику запобіжний захід, цілодобовий домашній арешт. Досудове слідство триває. У Луцьку легковик збив чоловіка і 2 дітей. Батько із малюками віком 5 і 9 років саме переходили дорогу на нерегульованому пішохідному переході на вулиці Ковальській. З відеокамер спостереження видно, що іномарка мчала доволі швидко. Помітивши авто, що неслося, чоловік з дітьми чимдуж поспішили залишити проїжджу частину. Однак замість спрямувати машину у протилежний рухові пішоходів бік, водій наздогнав чоловіка з дітьми практично вже на тротуарі. Усіх 3 травмованих госпіталізували. Стан одного з малюків лікарі оцінюють як вкрай важкий. Обставини аварії з'ясовують слідчі. Водія затримали відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Транспортний засіб помістили на арешт-майданчик. За цим фактом слідчі вже розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України
Зауважу, що санкція цієї статті передбачає, зокрема, до 8 років позбавлення волі. Ще одна автопригода трапилася біля села Любязь. Там уночі автівка збила скутеристку. Внаслідок аварії жінка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували. Водій з місця ДТП втік. Поліцейські швидко розшукали утікача, ним виявився 20-річний місцевий житель. Він кермував у стані сп'яніння. Ауді 100 та скутер вилучили. У Горохівському районі просто на дорозі згорів мікроавтобус. Пригода сталася близько 8-ї вечора. Спершу спалахнуло під капотом, а згодом вогонь поширився і на салон. Рятувальники швидко загасили пожежу. Постраждалих немає. 6 років може світити 40-річному жителю Любомльської громади за викрадення акустичної системи. Її вартість – 6 тисяч гривень. Зловмисника поліцейські затримали оперативно. Поліція розшукує жителя Закарпаття Микуліна Михайла Михайловича 1979 року народження. Чоловіка підозрюють у крадіжці в особливо великих розмірах. Його прикмети – зріст 170 см міцної тілобудови, волосся коротке, русе. Кому відома інформація про його місце перебування, просять повідомляти за номерами 068-94-75-307 або 102. Конфіденційність гарантується.